Андрій Лозовий. Шановні колеги, ми повинні чітко розуміти про те, що коли йде мова про дітей військових, то в боротьбі за незалежність народжується справжня нація. В боротьбі за незалежність ми стаємо всі, повинні ставати людяніше, сміливіше, відважніше, розуміти, яка на нас їх відповідальність. Тому наша фракція Радикальної партії Ляшка просить вас усіх підтримати цей законопроект. Дякую.